Придбай стартовий пакет Ace чи Base, і твій перший дзвінок із 7 лютого до 7 березня може обернутися на один з майже 3000 сюрпризів від Avon або 5000 подарунків від Gillette. Тільки Ace & Base пропонує 65 гривень ефірного часу в кожному стартовому пакеті. Доброго ранку. Голитись знову, подразнення, сухість. Як пече? Тепер це не проблема. Новий бальзам після гоління Nivea For Men ідеально пом'якшує і зволожує вашу шкіру після гоління. Доброго ранку. Чудово. Те, що треба. Інша справа. Nivea For Men. Найкраще відчуття для шкіри. Ти дивишся. Не можеш відірвати погляд. Подих. Твій пульс прискорюється. Мабуть, це неймовірна чіткість або захоплююча реалістичність чи витончений дизайн. Новий цифровий вимір для вас. Digital Dimension. Приєднуйтесь до елітного клубу Samsung. Масляна корівка сповнена вершками та вітамінами. Тож діти від неї у захваті. Масляна корівка. Збирайте молочні вершки. Афлобін – натуральний та ефективний проти грипу та застуди для дорослих та дітей. Кожному потрібна власна мелодія. Запиши її сам. Це 55. Мобільні телефони Siemens. Ваша шкіра може бути ніжнішою за шовк. Крем-шовк для тіла Дав миттєво проникає у шкіру і відмінно зволожує. Крем-шовк для тіла Дав. Ви не користуєтесь комп'ютером, тому що хочете зберегти свій зір? З моніторами LG Flatron за свій зір можете не хвилюватись. Офтальмологи рекомендують користуватися найбільш безпечним монітором LG Flatron. LG. Більшість зубних паст не бореться із зубним нальотом тоді, коли ви їсте або п'єте. Але Colgate Total діє по-іншому. Він захищає зуби протягом 12 годин, навіть під час їжі та пиття. Ну як, радий, що обрав Colgate Total? Colgate Total захищає зуби, навіть коли ви їсте або п'єте. Rowenta створила Fan Protect 1800 з трьома режимами для максимального захисту твого волосся. М'яке сушіння при 40 градусах, дбайливе вкладання при 60 градусах і завершення зачіски при 80 градусах. Fan Protect 1800 з рухливими пальчиками. Rowenta підкоряє з першого погляду. В меню від Олейни лише виграшні страви. І головна – Ford Fiesta. Скуштуйте! Надішліть дві етикетки від Олейни за цією адресою. Є запитання? Телефонуйте безкоштовно. Виграшні страви від Олейни. Максимум уваги. Готовність номер один. Обережно. Обережно. Дуже ніжна тканина. Обережно. Зачекайте. Панікуйте. Завдяки системі захисту Protect System, Virtuos від Tefal пресує з парою навіть найделікатніші тканини. Не пропалює їх і не залишає плям від води. Дякую. Virtuos від Tefal. Tefal, ти завжди думаєш про нас. А що, поднімаю? Взимку моє волосся теж мало поганий вигляд, адже йому так не вистачало вітамінів. Новий Sunsilk зимовий догляд – це справжній вітамінний коктейль, який наповнює моє волосся здоров'ям та красою. Sunsilk – зимова казка для вашого волосся. Представляємо першу праску з унікальною підошвою Кареза, що дбайливо прасує ваш одяг. Азур 4000 легко та швидко розгладжує зморшки. Ваш одяг на дотики на вигляд, як новий. Потужність блискавки в ароматі? Спробуй його! Speed Stick блискавка. 24 години надійного захисту. Яскравий аромат. Надійний захист. Яскравий аромат. Телефон LG з великим кольоровим дисплеєм та 40 інструментальною поліфонією прикрасить ваш світ. Новий телефон від LG. Усі фарби життя. LG. Я до своєї улюбленої прикладаюся кожен день. У кожного своя улюблена. Торговельна марка «Улюблена».
Він подарував мені на день народження кухонний комбайн. Ледь не стерли його на порох. Але це овація від Molinex. Він такий гарний. Я змішала фрукти, зробила фарш, а за допомогою Maxi Press